сама така болісна проблема – це житло для переселенців. По-перше, ми знайшли багато пустуючих будівель в місті Луцьку і хотіли би їх отримати, можливо, як тимчасове житло для проживання переселенців, зробити сімейні гуртожитки або якісь малоквартирні будиночки. По-друге, є такий реєстр безкоштовного житла в Волинській області, але ті люди, які їздили дивитись, кажуть, що дуже багато будівлі непригодної взагалі для житла. Тому б хотіли зробити якусь мобільну комісію і врешті-решт вияснити, чи можна там в цих селах, в цих будиночках жити. І, можливо, для когось переселенців це буде вирішенням проблеми. Бо на сьогодні в Луцьку 1400 переселенців, це тільки дорослих, зареєстрованих в департаменті соціальної політики, значить, з дітьми це десь біля 2000. По області вже більше 4000 переселенців. Є проблема з земельними ділянками, які можна виділити для кожного громадянина України, але чомусь сільські ради дуже і дуже важко на це йдуть. І відмова одна і та ж, землі немає. Хоча є реєстр вільної земельних ділянок, де показано, що, наприклад, в цьому селі такі вільні участки є. Можливо, якось хтось знає шляхи, якими можна йти, щоб нарешті вирішити цю проблему. Друга проблема, ясно, що це працевлаштування. Ми спілкуємося з центром зайнятості дуже тісно і самі також щось намагаємося робити в цьому напрямі. Є така всеукраїнська організація «Центр зайнятості цивільних людей». Ми заключили з ними партнерське соглашення о том, что они будут давать нам доступ к своей... То есть мы теперь будем работать полноценно. Мы у себя в организации, у себя в офисе будем принимать наших безработных или тех, кто хочет сменить работу на другую, переселенцев. И с каждым наши волонтеры будут работать индивидуально и выяснять их возможности, потребности. Вот, что человек может и востребована ли эта специальность здесь, если она не востребована, предложить им переобучение на более востребованные современные специальности. С 20 числа мы будем анонсировать эту нашу деятельность очень сильно, везде, где можно, разными способами. И, в принципе, уже начнется прием.